Шановні колеги, розпочинаючи свою презентацію, я ще хочу буквально кількома штрихами нагадати про важливе джерело інформації про природу, господарство, населення, екологію України і так далі. Це Національний атлас України, який був виданий ще в 2007 році, маса карт, десь понад 870 карт. Але якщо, ну, от це відома вам карта природно-заповідні території, решту карт вони в основному в масштабі 2,5 мільйони, це в одному сантиметрі 25 кілометрів, частина з них ще в більш такому дрібному масштабі, це 4 мільйони 40 кілометрів в сантиметрі. Але для вирішення конкретних завдань зрозуміло, що вимога є для рішень в більш таких крупних детальних масштабах. Але ці всі рішення за вимогами сучасності, вони всі базуються по суті на основі геоінформаційних систем. Якщо в 90-х роках це ще була якась трохи така екзотика, то зараз це просто вимога сьогоднішнього дня. По суті, використання геоінформаційних систем дає можливість вирішувати ряд і практичних, і теоретичних завдань і так далі. Можна собі уявити в традиційному такому плані, коли використовується там ряд паперових карт і так далі, там текстів, там різних таблиць і так далі, а використання цих систем дає можливість цю всю інформацію перевести в таку форму, яка може бути, ну скажімо так, опрацьована, використана, проаналізована і так далі. В першу чергу це все здійснюється за допомогою певних програмних продуктів. Ось деякі з них, ну, в нашому інституті віддають перевагу Аргісу і МЕПінфо. От є інші, наприклад, САГА, чудова теж програма, причому безкоштовна, в університеті імені Тараса Шевченка на географічному факультеті досить активно на кафедрі Родзинського з цією програмою працюють. Ну, ГІС, основні такі складові підсистеми, коротенько нагадаю, це збір даних, тобто всі дані, які у нас є, ми їх приводимо до певної форми, наприклад, карти, якщо мова йде про паперові карти, вони скануються, прив'язуються, векторизуються і так далі. Далі підсистема зберігання та вибірки даних. Ці всі дані певним чином організовані. Організовані, ну я там далі покажу на конкретних прикладах, потім з цими даними можна проводити масу, ну скажімо так, операцій по обрахуванню нових показників, абсолютно отримуємо нове знання. І потім система, яка дає нам можливість, підсистема для виведення презентації в тому вигляді, який є, ну скажімо так, найбільш прийнятний для тих чи інших споживачів, для тих чи інших цілей. Ну, от кілька прикладів. От звичайна топокарта. Да, звичайна топокарта, що ми робимо? Ми її скануємо, прив'язуємо, векторизуємо в горизонталі, отримуємо цифрову модель рельєфу. Відповідно, звідси можна куча нової інформації отримати. Інформації, наприклад, про кути нахилу, про експозицію схилів і так далі, про вертикальне і горизонтальне розчленування рельєфу і так далі. Ще один із прикладів, як це все організовано. Звичайна карта вам відома, тут я бачу на фоні карти 200 тисяч ґрунтів, векторизується, по кожному контуру наповнюються дані по різним параметрам ґрунту. Тобто виходить так, що по кожному з цих контурів, які ми бачимо, є маса конкретних параметрів, да? І потім на основі цих параметрів ми можемо будувати окремі карти, да? І окремі карти по кожному з параметрів. Також можемо будувати карти, які поєднують ті чи інші параметри і відображають це в вигляді різних діаграм і так далі, щоб ми бачили співвідношення цих контурів. Тобто такі, ну, вже такий приклад наочності, щоб це все краще сприймалося. Якщо говорити про аналіз даних, можна задавати власні алгоритми, за якими ці дані взаємодіють і вичисляються показники. Таким чином, в чому це проявляється? В ряді карт, похідних карт, отримуємо нові показники і отримуємо нові карти. Це, по-моєму, приклади з одного з недавніх проєктів. Приклад, от ми бачимо справа, бачимо на слайді, бачимо карту ландшафтів. Але насправді, щоб її укласти, треба мати низку даних по різних компонентів природи. От карти, які стосуються окремих компонентів природи, представлені зліва, і в результаті аналізу оцих всіх даних ми отримуємо карту
Ландшафтів – це Канівський район Черкаської області. От приклад виведення або візуалізації. Це приклад проєкту Канівського біосферного резервату. Значить, причому тут на одній картинці, яка тут зображена, є багато різної інформації. Причому цю інформацію можна доповняти. От зліва ми бачимо дані, які в нас є. Частина з них не відображена, частина зараз відображена на цьому слайді. Приклад теж візуалізації – це Канівський дислокацій, дислокації, тобто фотографія і модель, цифрова модель рельєфу. А це вже конкретний приклад. Велися в нас роботи по Національному природному парку Кременецькі гори.